Записую, тут должно быть 45. Це кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак. Тут є операційний стіл, апарат ультразвукової діагностики, механічні та електронні мікроскопи. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Інспектори кінологічного центру, що у Хмельницькому, будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду собак. Коли відбувалося відкриття кінологічного центру, було одним із пріоритетів – це створення клініки для національної поліції, для Хмельницького, для кінологічного центру, щоб ми могли своїх тварин, собачок обслуговувати самі. Тварини вже наші всі перевірені, запрошували Чумакова, професора Кирила Анатолійовича, спільно з нашим ветеринарним лікарем. Вони обдивилися всіх тварин, кому було потрібно, зроблено УЗІ. У хворих тварин не виявлено. За словами Олексія Дяка, незабаром вирушать в зону операції об'єднаних сил, аби лікувати поліцейських собак там. Та додає, для цього обрали міський автомобіль, аби в ньому розташувати медичне обладнання. Це вперше буде такий виїзд. Вперше будемо оглядати тварин в зоні операції об'єднаних сил. Службова собака, яка патрулює вулиці, попадає на злочинця, який може поранити її ножем. І часу доставити до спеціалізованої ветеринарної установи в обмаль потрібен кабінет, операційна і ветеринарний лікар чи освіта ветеринарна в кінологу для того, щоб надати першу необхідну допомогу. Я вважаю, що в Хмельницькому взагалі це перший такий, як я бачу, кабінет, і стіл, і УЗД-апарат, і всі умови для цього є. Вікторія Бондар, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.